Економічний потенціал Тернопільщини, розвиток агропромислового комплексу та бізнесу, а також безпека в закладах освіти та соціальний захист військових. Усі ці питання сьогодні обговорили у Тернополі. Засідання членів Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України відбулись у змішаному форматі, тож до обговорення долучились і представники центральної влади. Потрібно громадам сьогодні нам всім разом думати про створення нових підприємств, підтримка діючих підприємств, тому що це основне – це робочі місця, залучати іноземні інвестиції, іноземних донорів для того, щоб також створили робочі місця, а саме головне – з високими і реальними заробітними платами, тому що це податки в місцевий бюджет. Щодо Тернополя, то основним напрямком розвитку залишається допомога фронту, переконує міський голова. Каже, військові підрозділи регулярно отримують все необхідне від органів місцевого самоврядування. Водночас додає, в зимовий період пріоритетом для міста є опалення в школах, лікарнях та домівках тернополян. Забезпечення резервного живлення, забезпечення роботи критичної інфраструктури, належне проходження опалювального сезону – це є нашим першочерговим обов'язком після підтримки і допомоги фронту і військовим. А також забезпечення роботи головних об'єктів громади в разі блекауту. Крім того, на заході обговорили доступний сервіс надання адміністративних послуг для усіх жителів області та ВПО. Адже до повномасштабного вторгнення на Тернопільщині працювало лише 32 ЦНАПи, а на сьогодні їх вже 55. В рамках обласної програми реалізовується 37 проєктів з модернізації центрів, спрямованих з обласного бюджету 20 мільйонів гривень і 13 мільйонів гривень з обласних, з місцевих бюджетів. Крім того, з державного бюджету спрямовано 55,4 мільйони гривень. Надано послуг 350 тисяч адміністративних послуг, що на 15% більше, ніж у довоєнний період. Це пояснюється тим, що перше стало більше нас в кожній громаді стали ЦНАПи, і відповідно люди мають можливість отримати ці послуги за надзвичайно короткий термін часу. І серед приємного, Тернопільщина є лідером зі створення дієцентрів. На конгресі були присутні голови практично усіх громад області. Серед важливого, на їхню думку, питання пільг для підприємств, які в'їжджають в область та хочуть продовжувати тут працювати. Знайшли підприємство Сумщини, яке хотіло приїхати до нас в громаду. Ми знайшли земельну ділянку, яка її повністю влаштовувала. І для того, для їхнього виробництва було потрібно споживання електроенергії в розмірі 800 кВт. Це дуже багато. І для того, щоб протягнути лінію, кошторисна вартість цих робіт по протягуваній лінії коштувала майже 20 мільйонів. Тож важливо, щоб були передбачені компенсації або в подальшому якісь пільги чи нижчі тарифи на підключення електроенергії. А от міський голова Шумська на заході підняв питання пенсійного забезпечення для сімей, які втратили годувальника в період АТО. Каже, з таким питанням до нього звернулись жителі громади. Мова йде про те, що члени сімей загиблих героїв під час антитерористичної операції отримують менше пенсійне забезпечення по втраті годувальника, чим при сьогоденні, коли призначається пенсія по втраті годувальника. Наразі в Шумській громаді є 3 сім'ї, які отримують менші виплати. Це та інші питання взяли до уваги представники центральних органів влади і пообіцяли вирішити, чи як мінімум запропонувати альтернативу.